Сам вакцинувався і власним прикладом закликав робити це прикарпатцям. Очільник обласної держадміністрації Денис Шмигаль щепився одразу від грипу та дифтерії. Запевнив, на Франківщині не найгірша ситуація. Щеплення мають 70% дітей і 40% дорослих, а всі медичні заклади забезпечені вакцинами. Поки без епідемії, однак медики закликають прикарпатців робити щеплення. Найперше, що варто – звернутися до дільничного лікаря і отримати рекомендації для вакцинації. Щодо дифтерії, то вакцини є різного типу. Івано-Франківськ отримав 5 тисяч доз вакцини для дорослих. Вже близько 600 доз ми використали, тому що вранці я була в кабінеті щеплення міської поліклініки номер 3, в черзі стояло вже 12 людей. Тобто ситуація складається наступним чином. Протягом останнього року ми неодноразово зверталися, вакцини було в достатній кількості. Такого ажіотажу не було, але завжди так в нас стається, що тільки якась кризова ситуація буде людей спонукати до того, щоб вакцинуватися. На сьогоднішній день вакцина є, не будемо ми, правда, не мати діти, це недостатня кількість для мешканців Івано-Франківська. Гарний приклад для прикарпатців вирішив показати очільник краю. Денис Шмигаль під об'єктивами фото і відеокамер зробив щеплення одразу від грипу та дифтерії. Я просто всіх закликаю, щепіться, бережіть своє здоров'я, бережіть здоров'я своїх рідних. Заставляти нікого точно не буду, це є добровільна справа, тому можуть лише просити, лише наголошувати, показувати власний приклад, так і робимо. Тому і вас теж закликаю всіх прищепитися принагідно. Ви бачите, процедура доволі проста, швидка, черг немає. Я сьогодні запитав, перед нами було порядка 5 чоловік, які прищепилися. От сьогодні, це сьогодні 10:30, тобто до цього часу вже 5 людей отримали щеплення. Всі медичні заклади Івано-Франківщини забезпечені вакцинами від 10 інфекційних захворювань. Через різке збільшення восени цього року випадків захворювання на дифтерію та початок сезону грипу медики забили на сполох і закликають прикарпатців робити щеплення. У поліклініках наразі ажіотажу немає, і франківці вакцинуються свідомо. Незважаючи на вік, незважаючи на те, що вже не така здорова, як в дитинстві, але я вважаю, що щеплення настільки рятує від всякої іншої біди, що той мінімальний ризик 1 на мільйон, це не ризик. Це дуже, дуже маленький ризик. Тому не розумію позиції тих мамів, які відмовляються свідомо від щеплення, начитавшись якихось дурниць в інтернеті. Вся світова наука це довела багаторічною працею, багаторічними дослідженнями, доведено, наскільки це практично мало що шкідливо, а наскільки рятує від інших інфекцій. До речі, в Україні є лише 100 тисяч доз сироватки від дифтерії. Ускладнення від цього гострого інфекційного захворювання уражається серцево-судинну та нервову системи, нирки і дихальні шляхи.